Події під час Революції Гідності та перебування на Майдані вплинули на мій подальший вибір і надихнули на зміни в особистому житті. Відтак, у 2015 році я переїжджаю до Львова і з того моменту, вважаю, розпочався найактивніший і найпродуктивніший період мого життя. Коли у 2014 році в моїй країні розпочалася війна, я не бачила себе безпосередньо на передовій, тому шукала інших шляхів, яким чином можу допомогти людям, які боронять мою батьківщину. Відтак, одного разу з групою студентів ми організували відвідини поранених бійців у військовому шпиталі. Саме тоді я дізналася, що в шпиталі функціонує волонтерська сотня Львова, і через кілька днів я стала її учасником. Волонтерська сотня заснована активістами Майдану, учасником Революції Гідності, активним волонтером, дружиною військовослужбовця, прекрасною людиною, українкою Світланою Сидоренко, нашою волонтерською мамою, так як ми її називаємо, та її сином Тарасом Сидоренком. Волонтери нашої сотні – це люди різного віку, різних професій і подекуди різних поглядів та переконань, але їх всіх об'єднала одна мета – відстояти нашу Україну. Сотня стала для мене логічним продовженням Майдану. В госпіталі я навчилась бути сильною. Адже якщо хотіла допомагати, то розуміла, що потрібно зберігати холодний розум, не проявляючи емоцій. І також було важливим, щоб бійці, поранені наші захисники, в жодному випадку не побачили в моїх очах жалість або безнадію. Відданість, мою наполегливість, стійкість, проявлену під час волонтерства, було помічено багатьма людьми з ветеранського середовища. І відтак одного разу мені запропонували спробувати пройти конкурс в Департамент соціального захисту населення Львівської обласної державної адміністрації. Я вирішила спробувати. В секторі мною пройдено шлях від спеціаліста до керівника. Це місце стало моєю особистою лінією фронту. Наша цільова аудиторія – це не лише захисники та захисниці, а й члени їхніх сімей, родини полеглих героїв, постраждалі учасники Революції Гідності та родини героїв Небесної Сотні. Без перебільшення можу сказати, що саме ці люди – це еліта українського суспільства. Знаходитися в їх колі – це честь. Воїн-доброволець, зараз боєць 80-ї окремої десантно-штурмової бригади, охарактеризував наш відділ як такий, якому панує особлива атмосфера та відчуття, що тобі хочуть допомогти. Для нас це найвища оцінка. Кожен, з ким я зустрічаюся на цій роботі, залишається у моєму серці. Історії безліч. З деякими людьми я підтримую спілкування ще з часів госпіталю і дуже це ціную. Саме ці люди – моя основна мотивація та натхнення.